Атмосферно і з запалом в Ужгороді виступає військовий оркестр з міста Дніпра. Концерт «Просто небо» перед драмтеатром зібрав ужгородців та гостей міста. Оркестр 194-ї понтонно-мостової бригади Державної спеціальної служби транспорту Міністерства оборони України вже втретє в Ужгороді. Цього разу у рамках благодійного туру містами країни. Золота формула нашого успіху, дивіться, музикант живе чим? Не грошами. Музикант не думає, я не думаю про якісь там матеріальні моменти. Кльово, коли йде, ми ж робимо продукт, ми робимо, витрачаємо енергії 70%. Посилаю його людям, люди помножуються на 100 своїми оплесками, своїми очами, я ж бачу блиск очей і бачу реакцію публіки, і вертають нам. І ми від того заряджаємося і робимо вже не 70%, а вже більше, ніж 100%. Колектив – це 35 професійних артистів у мирному житті з різних куточків України, які змінили інструмент на зброю. 2 місяці, як прибули з фронту на ротацію, відновилися і до улюбленої роботи. Майже 50 днів без інструментів, розумієте? Це для них як повітря, розумієте? І ми хочемо поїхати по Україні, розказати трошки людям, як там було нам, як там є хлопцям, які зараз на даний момент тримають оборону, і трошки, знаєте, вдихнути того повітря нашої такої безпосередньої роботи, на яку ми вчили. На питання, чи на часі концерти під час війни, відповідає полковник Богдан Задорожний, який 20 років в армії з 2014 року боронить батьківщину. І хто, як не він, має право озвучити свою думку. З цього колективу маємо 3 таких, знаєте, втрати, непоправних втрати. 2 загинуло, і 1 хлопець без ніг залишився. Задумався над тими словами. Ми ту червону калину підіймемо, ми нашу славну Україну розвеселимо. Для чого це робити? Навіщо це робити? Але повірте, коли ти сидиш 2 місяці, в тебе нема ні світла, в тебе нема, ми не кажемо там про якісь умови, але ти далекий від тої інформаційного, якої, знаєте, такого простору і все решти. І коли ти вже настільки тебе заповнило та якийсь не то, що відчай, а якийсь таке, знаєте, та рутина, яка постійно одно і то саме, дуже важливо трошки, знаєш, чимось зарядитися. Концерт благодійний. До організації долучилися волонтери однієї з громадських організацій, аби зібрати кошти для придбання 5 реп-станцій для закарпатських бригад. Будемо робити розіграші. У нас є подаруночки для наших людей, які донатять. І в нас також є такі лоти, які ми будемо розігрувати на аукціоні. Тобто це стяги наших хлопців, які для нас, для аукціону підписали їх. Будемо розігрувати атрибути з передової. Тобто тубуси вже відстріляні, пусті, але людина може собі взяти на пам'ять, купити можна так. Ми їх розіграємо і буде дуже цікаво. Відвідувачі заходу активно донатили. Долучилися навіть найменші закарпатці. Я буду донатити. Для військових. Одерний. З емоціями великої подяки за захист, за те, що ви робите, з співчуттям, за умови, в яких ви існуєте, і великої шани за те, що ви нас захищаєте. За нашу перемогу. Слава Збройним силам, хлопцям. У мене син служить. Треба підтримати їх і морально, і фінансово. Дай Бог, щоб живі були, і перемога буде за нами. Слава Україні!